Всім привіт, друзі! Нарешті в Roblox 99 ночі в лісі вийшло нове оновлення. І в цьому оновленні у нас з'явився новий біом феї. Судячи з опису, це у нас невеликий біом, але в ньому є секрети, які нам з тобою обов'язково треба буде розгадати. Я дуже радий, що в грі нарешті з'явилася нова локація, тому що її, якщо чесно, дуже не вистачало. Тож давай з тобою зараз, як завжди, розпалювати багаття та пошукаємо, де ж саме знаходиться наш новий біом феї. Розпалили багаття і, здається, попереду я вже бачу щось нове. Так, дивися, тут у нас трава зовсім іншого кольору, ростуть інші дерева, і мені здається, що це саме і є цей біом феї. А це що, дивися, попереду у нас ходять вовки, але вони також іншого кольору, і на них ростуть гриби, а також знаходиться жолудь. Щось мені підказує, що цей жолудь, можливо, можна буде зібрати, але дивися, як прикольно вовки виглядають. Поки що я їх чіпати не буду, але якщо у нас з них будуть випадати жолуді так само, як ми збирали з тобою гірлянди для наших ельфів, це буде прям дуже прикольно. Але залишається питання, навіщо нам з тобою потрібні будуть ці самі жолуді? Тож зараз мені здається, що треба буде підняти ще один рівень мапи для того, щоб більше роздивитися наш новий біом. Підняли багаття на 4-й рівень, я думаю, що такого рівня вистачить, щоб роздивитися хоча б більшу частину нашого нового біому, тож давай подивимося, що у нас знаходиться попереду. Ну а також мені цікаво подивитися, чи будуть у нашої феї якісь нові завдання. Вау, ти подивися, як круто тут взагалі все так зроблено, ростуть ось такі великі мухомори, ось так, тут також ходять вовки. Ну що, мабуть, давай спробуємо з тобою хоча б одного з них вбити, щоб подивитися, чи дійсно з них будуть випадати ці жолуді. І якщо вони дійсно будуть випадати, то треба буде, так, дивися, з нього випав жолудь, який ми можемо покласти до себе у мішок. Це означає, що його треба буде кудись віднести. Лише залишається знайти місце, де треба будуть ось такі наші жолуді. Попереду я вже бачу фею. Зараз ми подивимося з тобою, чи з'явилося щось новеньке у неї. І у неї, ти подивися, у неї є насіння дерева. Вау! Так, ну що ж, треба буде обов'язково зібрати квіти, тому що раніше я такого насіння в неї не бачив. І я помітив, що на цій локації росте досить багато квітів. Це означає, що ми з тобою зможемо швидесенько зібрати їх для того, щоб купити нове насіння. Настав новий день, ми з тобою зібрали трохи квітів і тепер можемо купити це насіння у нашої феї. Але також я побудував мапу і на ній побачив ось таке дерево. І мені прям цікаво подивитися, що ж саме там знаходиться. Але спочатку давай відправимося до нашої феї. Купляємо у неї це насіння і подивимося, що у нас за дерева такі виростуть на наступний день. Ну а зараз давай відправлятися до нашого дерева. Ти тільки подивися, яке воно велике, вау! А ось це у нас коріння, яке було показано в відео. Так, оце вже прям дуже цікаво. Ну що ж, давай подивимося, що ми зможемо зробити з цим деревом. Ось тут у нас знаходиться табличка, де написано, що коріння у нас тягнеться до жолудів. І якщо ми будемо, мабуть, віддавати ці жолуді нашому корінню, точніше корінню цього дерева, то воно буде ставати більшим. І ти тільки подивися, це дерево наче живе, воно прям рухається. Вау, це прям дуже прикольно. А це у нас що? Так, тут у нас є скринька. Ну що ж, давай її відкриємо. І тут ні, ми відкрити її не можемо. Мені здається, що ось тут і треба віддавати жолуді, щоб ми потім змогли з тобою забрати цю скриньку. Ну що ж, я зібрав 3 штучки. Давай зараз спробуємо з тобою знайти місце, де саме треба буде віддавати. Можливо, якось нашому корінню треба його віддати? Ні. Тут його віддавати не можна. Ну що ж, це вже прям дуже цікаво. А, ось, дивися. У нас прямо показано таким променем, куди треба віддавати ці жолуді. Перший жолудь ми з тобою поставили, ось так, але чомусь нічого не відбувається. І це вже дуже цікаво. Беремо наступний, і тут у нас показано, що треба покласти його ось сюди.
Так, добре. Наступний жолудь ми з тобою покладемо ось сюди. І тут у нас ще з тобою є коріння. Це означає, що треба буде, мабуть, жолудь покласти також і біля нього. Але скоро настає ніч, тож треба дочекатися, коли настане наступний день. Новий день настав, також ми з тобою підняли багаття на 5-й рівень і трохи більше відкрили наш ліс. Давай, до речі, подивимося, який саме великий чи невеликий дійсно наш цей біом феї. Ну, поки що ми повністю всю його територію не відкрили. Так, я здобув ще один жолудь. Давай швидесенько з тобою зараз відправимося до нашого великого дерева та покладемо цей жолудь біля наступного коріння. Ось тут, давай покладемо його, і чомусь нічого не відбувається. Якщо чесно, я не зовсім розумію, чому ми не можемо з тобою віддати ці жолуді нашому дереву. Тут у нас написано, що ми повинні посадити це поруч біля коріння нашого дерева. Ось, дивися, це ми з тобою дійсно посадили жолудь і наше коріння стало більшим. Так, а це вже досить цікаво. І куди саме нам треба буде відправити наше коріння? Невже кожен корінь нам треба буде з тобою зробити так, щоб він дійшов до води? Ну що ж, давай спробуємо це зробити. І так, дійсно, ми з тобою посадили жолудь і коріння стало ще більшим. Так, тепер треба буде зібрати наші жолуді та зробити так, щоб коріння дійшло до цієї води. Цікаво, як далеко від дерева ми можемо посадити з тобою жолудь. Дивися, ось тут вже наш промінь пропадає, а ось тут з'являється. Тож на ось такій відстані ми з тобою можемо посадити корінь. Вау, тільки подивися, який великий він став. І чомусь мені здається, що треба не просто до води їх посадити, точніше як, зробити більшими, а саме до ось цих корінь, які знаходяться неподалік від нашого дерева. Настав 6-й день і, до речі, насіння дерев, що ми з тобою купляли у феї, дивися, такі самі дерева, які знаходяться на біомі феї, у нас з'явилися по всьому лісу, і це досить круто. Ну що ж, а ми з тобою відправляємося знову до нашого великого дерева. Я зібрав ще 3 жолуді, тож ми спробуємо з тобою проростити іще один корінь. Ну а також по дорозі треба буде позбирати ще декілька жолудів. Добре, що у нас з тобою ці вовки спамяться тут постійно. Так, ну що, ще один, давай зберемо і підемо до нашого коріння. Ось тут у нас є з тобою ще один корінь. Давай спробуємо його протягнути прямо до цього кореня. І він у нас, так, начебто проріс і тепер ось тут. Це у нас вже другий корінь. Цікаво, скільки їх взагалі. Так, 1, 2, 3 і там, мабуть, 4-й. Так, оцей корінь ми з тобою протягнули, але трохи не туди, мені здається, тому що ще один корінь знаходиться на тій стороні. А щоб його протягнути аж туди, доведеться зібрати чималенько так жолудів. Але у нас з тобою ще є 3 штучки, і тут ходять вовки, тож я думаю, що до того, як настане ніч, ми з тобою обов'язково повинні проростити цей корінь. Залишається вже зовсім трохи, а у нас ще є з тобою 2 жолуді. Так, посадили ще один ось тут, і він прям повністю дійшов до цього коріння. Так, а тут у нас з тобою ще один корінь є, а також ми отримали з тобою бейджика, прикольно. Так, треба буде знайти ще місце, де треба нам проростити корінь, щоб він дістав до ось того, який знаходиться поруч з тим, який ми тільки що з тобою проростили. Проте я бачу, що вже відкрилася наша скринька, але треба розібратися з цим альфа-вовком, тому що він зовсім не хоче від нас відставати. Із насіння дерев, що ми з тобою купляли у феї, випадає набагато більше дерева. І дивися, воно прям іншого кольору. Ой, здається, там прилетіла сова, швидесенько відправляємося на нашу базу. Ось і все, настав день, ми з тобою відправляємося до нашого дерева. І зараз давай перевіримо, чи зможемо ми під'єднати з тобою ще один корінь до того кореня, який у нас залишався в воді далеченько так від нашого великого дерева. Ось тут у нас є жолудь, тут у нас начебто
Ні, більше нічого не показано, але цікаво, чому у нас іще один корінь знаходиться з тобою ось тут. І мені здається, що ми більше не можемо з тобою ніякий корінь тут виростити, тому що показано, що неможливо це зробити. Нам досі показують, що треба посадити неподалік від кореня, але ми з тобою ж знаходимося біля дерева. Ні, не можна більше проростити, тож це у нас, мабуть, просто як запасний корінь, або ж якось так. Все, давай відправлятися швидесенько тепер до нашого дерева, де знаходиться скринька, та подивимося, що ж в ній знаходиться. І тут у нас випав діамантик, а також амулет культистів. Я, якщо чесно, сподівався, що тут ми знайдемо з тобою якусь нову зброю, броню або ж якісь дуже прикольні штуки. Проте один діамантик це теж добре. Але також давай відправимося з тобою до феї і подивимося. Можливо, ми з тобою зможемо в неї купити ще якесь нове насіння. І цього разу вона продає у нас світлячків. Ну що ж, це ми з тобою вже бачили, це для нас не новинка. Трохи згодом я вирішив ще повідкривати скриньки, щоб переконатися, чи дійсно у нас нового нічого з них не випадає. І ось вже з другої скриньки мені випала ось така кам'яна табличка рецепта фермера. І її, виявляється, треба було віднести до нашого верстака. Після того, як ми її закидуємо до верстака, у нас з тобою прокачується наша грядка з морквою. І якщо спочатку у нас був ліміт на неї, тобто ми могли їх поставити лише 20 штук, то після того, як ми її прокачали, цей ліміт кудись зник, тобто там цифр взагалі ніяких не було. Але виглядає така грядка дуже круто. Через 2 дні на ній також виросла наша їжа, але мені здається, що на такі грядки можливо буде частіше виростати такі овочі, як гарбузи, там тортики всякі і таке інше, або ж може вирости ще щось новеньке. Потім я ще декілька разів відкривав цю скриньку і кожного разу мені випадала знову ця кам'яна табличка прокачки ферми. Територія нашого нового біому феї дійсно не така вже й велика, але не дивлячись на те, що у нас заспамився цей біом, у нас також є наш сніговий біом, а це означає, що новий біом феї це просто як додаткова територія, і це мені прям дуже подобається. Також за те, що ми з тобою виконали нове завдання та отримали бейджика, ми заробили з тобою 6 діамантиків. У мене тут ще є декілька бейджиків, які я не закривав, особливо з нашою машиною квестів. В цілому мені це оновлення дуже сподобалося, ну а ти, як завжди, напиши свою думку в коментарях, ну а також напиши, що саме тобі випадало з цієї нової скриньки. Ну а я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.